До Дня Незалежності України у Ковелі постане монумент борцям за волю України. Знадобилося майже 20 років, аби таке побажання громади здійснилося. Тему продовжать наші ковальські кореспонденти. Ось цей майданчик на бульварі Лесі Українки – знакове місце для ковальчан. Саме тут 19 серпня 1990 року місцеві активісти Народного руху України вперше вивісили синьо-жовтий стяг над Ковелем. Згодом у 1997 році в центрі Ковеля встановили символічний камінь із написом «Тут буде встановлено пам'ятник борцям за волю і незалежність України». Та знадобилося майже 20 років, аби таке бажання громади здійснилося. А конкурсна комісія на кращу проєктну пропозицію пам'ятника оголосила ім'я переможця. Майже всі одностайно прийняли рішення визнати роботу під шифром 43-41-12 кращою, тому що вона була найбільш лаконічною, найбільш відповідала темі конкурсу і найкраще було організовано благоустрій території. Після закінчення засідання журі, визнання переможцем було відкрито конверт з автором роботи, визнано, що ця робота була творчого колективу приватного підприємства «Кузня Росич», яке знаходиться в селищі Рокитне Київської області. Пам'ятник висотою 6 метрів виготовляють із нержавіючої сталі. Матеріал для постаменту – бетон, обкладений гранітними плитами. Реалізація проєкту – ще один приклад співпраці міської влади та меценатів. Монумент закуплять за кошти благодійного фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині», а територію довкола облаштовують за кошти міського бюджету. Закінчується будівництво підпірної стіни, і я думаю, що до кінця неділі при сприятливих погодних умовах буде закінчено вкладання бруківки. Бруківку вкладає фірма «Волиньбрук». Роботи йдуть в плановому по графіку. Урочисто відкритий пам'ятник борцям за волю України у Ковелі планують на День Незалежності 24 серпня.